Два тижні без води та 50 тисяч за ремонт. Ми на Весняній 27. Скільки вже води немає, ви казали? Ну, от десь числа 20-го. 20-го, 21-го. Раз і щезла. І досі немає? Ну, як вам сказати, я покажу вам, але вона зараз з крана навіть не капає. А от в проміжутки потім, какие-то, то може днем струєчку йти, то ночью, теж не завжди. На Весняні розташовані приватні будинки. До кількох з них, у тому числі до будинку нашого героя, веде окрема труба. Два тижні тому тут розпочали відновлювати дорогу. Борис Якович підозрює, саме ці роботи привели до відключення води. Ось от йде наша труба. Там проходить перпендикулярно перед Софією Перовською, проходить напорна труба, значить. А ми коли-то проложили тут собі. От тут, от цей квартальчик. Ну, ви розумієте, вода от йшла і одразу раз, і взагалі зникла. Ну, а тут от почали от це от, якраз дорогу, вони тут долбили, потім щебінь збивали, фури от ці великі, вон стоїть. Може, продавили її, ну, чому вода зникла? Будівельники все заперечують. Кажуть, труба розташована на глибині 1 метру. І пошкодити вони її не могли. Як би там не було, з цією ж проблемою зіткнулися і сусіди Бориса Яковича. Усього 4 будинки. Всі вони під'єднані до однієї труби. Ну от, отсюда підходить труба, от, отсюда от. Там стоїть кран пробковий, перекритий. Цей отвод на цей дом. Идет сюда. Ну что он здесь с краю, он отсюда взял сразу себе. Мы идем дальше. Вот раз, два, три, 4 двора. У нас там у каждого есть свой отвод. Ночью еще струйки идут потихонечку, еле-еле. А вот днем уже все прекращается. Зі своєю проблемою люди звернулися до «Інфоксводоканалу». Саме йому люди платять за воду, а тому вважають, що то проблема саме водопровідників. Але останні мають дещо іншу думку. Нам сказали написати заявлення. Вони прийшлють на обслідування. Але це стоїть 2000, по-моєму, він сказав. Це дослідження стільки коштує? За обслідування. Прийде, подивиться, що, як і... Ну, це платне, 2000, значить, визов. Я кажу, уважаємий, я же плачу вам за воду, значить, там же должно это в какой-то степени учитываться, видимо, не може же такого. Раніше я визивав, извините, приходив з лісар без всякого. Говорить, це ви платите за поставку товара, а це вже другой вид роботи, а він оплачується. А далі ще цікавіше. За ремонт водопровідники вимагають не менше 50 тисяч гривень. І це тільки приблизно, бо без обстеження. Товариш говорить, давай під'їдемо на Гастела. Ну, я знаю, коли я ввел водопровод, ми этот ввели, вот, щочек я ставив. Я це все їздив на Гастела сюди оформляв. Виходить з правої сторони секретаря, правої руки від мене. Виходить, там написано замначальника. От ви оплатите 2000, прийде наш представитель, все це просмотрить, создасть схему какую-то. К этой схеме ми вам... Ой, як називається, извини. Стоимость, короче, так? Но это без матеріалу. А от я не спросив, а їхня робота сюди входить, не входить. Коротше, смету составлять, план і смету. Ну, це менше 50 тисяч стоїть не буде. Що робити, Борис Якович не знає. Він та його дружина – пенсіонери, таких грошей не мають. Та й за що ж бідолашні повинні платити, їм так і не пояснили. Найближчим часом одесити спробують пошукати допомогу у Малиновській райадміністрації. Якщо і там не почують, обіцяють багато гвалту. Дотримуючись дистанції та по одному, слідом за транспортом на спецрежим міська рада перевела і бювети.
Набирати воду тепер можна тільки у масках та рукавичках. Але це лише на папері. Ми на вулиці Заболотного. Людей багато, а тому ні про яку безпечну дистанцію мова не йде. Самостійно подбати про себе люди досі не навчилися, а ось контролерів ми не побачили. Нікого немає. Ви бачили, щоб тут проводили дезінфекцію? Не знаю. А, здесь? Не знаю. А чим вода краще тут? Економія. А ось одноразові рукавички знайшлися, висять собі у дверей. Правда, використовують їх ніхто чомусь не поспішає. Ідемо далі. І це карабіна. Вибачаюся, а ви бачили ці жовті смуги, для, щоб утриматися до якоїсь дистанції? Ні, ну я так і зрозумів, що так. Що це спеціально зроблено для того, щоб зберігати дистанцію. Людей тут менше, у масках одиниці, а от рукавички ігнорують геть усі. Вон є, кстати, рукавички. Я їх не бачила. Надо одеть. Дезінфекцію якось десь проводили? Тут ні, не бачила. Я здесь живу недалеко, все время хожу. Оператор бювету знайшлася усередині. Каже, робить все можливе для забезпечення безпеки. Роздаємо перчатки, зараз просто зайшла чай попити. Вот. Кожен час обрабатуються крани раствором Санідес. Не пускаємо за жовту лінію, щоб люди не толпились. Але вже через хвилину після завершення нашої зйомки закінчився і контроль. Така ж картина біля бювету у парку Горького. Тут теж, кажуть, санітарну обробку проводять, а от контролювати людей щодо заходів безпеки вже складніше. Зараз, минуточку, тихо. Все серйозно, жона? Да, я вас слухаю. А які заходи безпеки вживаються чи не вживаються у вас? Все обов'язково по інструкції, кожен час ми обрабатуємо. От без 10 до часу. У нас є 10 минут на санітарну обробку. Повністю всю площадку, тумбу, крани, зверху кришку. У нас вот є спеціальна санідес, вот это вот. У нас є методичне указання, нужної концентрации мы разводим для обработки. Люди очень несознательные. Значит, может быть из 10 один человек в маске. Вообще, есть некоторые вообще ничего не хотят понимать, даже близко не соблюдают дистанцию. Мы говорим, линия, пожалуйста, не заходите. Ну, постепенно, по-моему, начинают люди понимать, что нужно все-таки какие-то меры безопасности. А тим часом рахунок захворілих пішов вже на сотні. Лікарі зараз дуже зайняті, часу на інтерв'ю у них немає. Але ми додзвонюємось до одного з них. Анастасія каже, дотримання правил карантину – це майже єдина можливість уникнути італійського сценарію. Смисл карантину не в тому, щоб предотвратить заболеваемость в целом, потому что все равно какая-то часть населения должна переболеть. Смысл карантина в том, чтобы одновременно не заболело большое количество людей, чтобы снизить нагрузку на медицинскую систему, чтобы не было того, что произошло в Италии, когда больницы переполнены, когда огромное количество людей обращаются по поводу и без. Смысл в том, чтобы растянуть максимально вот это количество людей, которое должно заболеть во времени, чтобы, допустим, там 20 человек поступило в больницу, вот они лежат там 3 недели, и чтобы за это время они могли пролечиться и спокойно выйти из... После этого поступит следующие 20, чтобы успели восполняться ресурсы. Тож поки що заходи безпеки бачимо здебільшого на папері та сумлінні громадян, де їх залишили міські виконавці всеукраїнського карантину. Комунальні робітники начебто намагаються дотримуватись інструкції, але виглядає це так, як ви самі бачите.